спортивного товариства «Спартак» з лижних перегонів на призи заслуженого майстра спорту України з біатлону Ніни Лемеш. Турнір вже став традиційним і відбувся вдруге. Втім, цієї зими змагання присвятили ще й року спорту та здорового способу життя, яким у Прилуках оголосили 2012-й. В основному в цих змаганнях приймають участь студентська молодь, а також вихованці Чернігівської обласної школи Олімпійського резерву з лижного спорту. Користуючись нагодою, від імені фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» хочеться подякувати директору коледжу Ользі Михайлівні Попенко, керівнику фізвиховання цього закладу, заслуженому тренеру України з біатлону Григорію Миколаївичу Павленко, до речі, першому тренеру Ніни Лемеш, який розглядів цей талант і яка прославила нашу державу на весь світ. Ніна Лемеш – трикратна призерка чемпіонатів світу, чемпіонка Європи з біатлону. Є випускницею коледжу, тож і перші свої кроки у спорті під керівництвом заслуженого тренера України Григорія Павленка вона робила саме в стінах закладу. На жаль, сама Ніна не змогла бути присутньою на змаганнях. У зв'язку із відсутністю на її на змаганнях вона вітальний лист прислала і завдячила, щоб в змаганнях перемогли найсильніші, передала найщиріші вітання, успіхів, навчанні, в житті та спорті. Не дивлячись на морозну погоду, усі учасники підходили до змагань із гарним настроєм та були налаштовані показати якнайкращі результати на дистанції. Взагалі найбільшою проблемою подібних змагань є недостатня кількість якісного спортивного інвентарю. На жаль, відсутність інвентаря в місті, в загальноосвітніх школах, а також в вищих учбових закладах першого-другого рівнів акредитації зменшує кількість учасників, а взагалі бажаючих дуже багато. Але незважаючи ні на що, учасники змагань змогли продемонструвати доволі непогану майстерність та швидку ходу. У підсумку найкраще за інших серед дівчат змогла себе показати команда педколеджу у складі Марини Нікіфорової, Марини Каїки та Наталії Волошок. Їхній почин підтримала і чоловіча частина команди педколеджу у складі Олега Якуня, Володимира Савченка та Сергія Черняка, яка відсвяткувала перемогу в змаганнях серед хлопців. Тож, за підсумками змагань, перехідний кубок Ніни Лемеш та золоті медалі здобула саме команда педколеджу. Другу сходинку в загальному заліку здобула команда агроколеджу. Третє місце за другою командою майбутніх педагогів.